Весела, непосидюча та часом навіть неслухняна. Шестирічна Василіса полюбляє гратися іграшками, любить зимові розваги та мріє стати перукарем. На перший погляд, навіть складно уявити, що останні 2 роки дівчинка бореться зі страшним діагнозом – медулобластома, тобто рак головного мозку. Нам провели операцію і частично удалили опухоль. Були проведені 7 блоків хіміотерапії перед тим, як у нас зник рецидив. Тобто опухоль почала заново рости, після цього у нас зачистили рецидиви, у нас через кожні 2 блоки у нас виходить рецидив. Тобто вона то зменшується, то увеличується опухоль. Щоразу ця життєрадісна дівчинка змушена терпіти головний біль та нудоту. Кожен рецидив проходить все складніше. Останній раз Василіса навіть потрапила до реанімації. Так, звісно, коли у неї починають опять головные боли, то есть вообще ребенок, ну, он неузнаваемый. Просто даже в плане того, что в плане характера, в плане, ей ничего не хочет, она не разговаривает даже. Ну, то есть она просто лежит и постоянно, то есть, на голове либо мокрая тряпка, либо на обезболивающем. Нині Василіса почувається більш-менш стабільно. Однак, коли станеться черговий рецидив хвороби, сказати важко. Здолати хворобу повністю можуть допомогти турецькі лікарі. Василісу погодилися прооперувати та видалити пухлину в одній з клінік. Коштуватиме це близько 30 тисяч доларів. Наразі зібрано лише 3. У нас нет таких средств, и поэтому мы обращаемся ко всем. При нашем диагнозе очень тяжело что-то вообще сказать, но врачи тоже не могут сказать, вылечимся мы полностью, либо нет. Но мы, конечно, надеемся на то, что произойдет чудо, и при нашей медулообластоме мы полностью вылечим ее. Батьки Василіси просять про допомогу всіх небайдужих. Зібрати кошти потрібно якнайшвидше, поки не стався черговий рецидив. Реквізити можна дізнатися у мами Василіси за номером, який ви бачите на своєму екрані. Ще хочу побыстрее учиться. Юлія Пасько, Артем Герасимов, ТВ5.